коронавірус у Європі продовжує поширюватися швидкими темпами. За добу в Італії виявили понад 6 тисяч нових хворих, в Іспанії – 8270, у Німеччині – 6600 і у Франції – понад 3900. У Сполученому Королівстві – 2100 нових випадків. У Нідерландах, Австрії та Бельгії приблизно по 1000 нових хворих COVID-19. За кількістю померлих лідирує Іспанія. Там за добу померло 718 осіб. В Італії – 712 жертв. У Франції – 365 і у Великобританії – 115. Загалом у світі зареєстровано рекордні 63 тисячі нових випадків інфікування за добу. Загальна кількість заражених станом на обід 27 березня становила майже 543 тисячі. З них 218 в Україні, зокрема 5 летальних. Смертей у світі зареєстровано майже 24,5 тисячі. Найбільший приріст хворих у США. Там за добу виявили понад 17 тисяч нових інфікованих. Померло 266 осіб. Згідно з моделюванням Вашингтонського університету, загальна кількість жертв коронавірусу в Сполучених Штатах на найближчі 4 місяці може досягти 81 тисячі осіб. Дослідники припускають, що епідемія піде на спад лише в червні. Тим часом Тайвань може стати прикладом того, як слід реагувати на коронавірус. Попри те, що країна розташована прямісінько біля епіцентру пандемії Китаю, там зафіксовано лише 252 випадки COVID-19 і 2 смерті. Пояснюється тим, що влада Тайваню однією із перших закрила свої кордони для китайців, коли Китай ще стверджував, що спалах під контролем і вірус слабо передається від людини до людини. Також Тайвань вжив заходів, які допомагають ефективно стримувати хворобу. Наприклад, для людей, які приїжджають за кордону, Україні передбачені суворий 14-денний карантин. Тих, хто його порушує, штрафують. Усім, хто залишається на карантині, влада надає посилки з необхідними речами, зокрема масками, товарами першої необхідності і їжею. Також їм виділяють пакети програм із безкоштовними фільмами. Мы беспокоимся, что людям будет слишком скучно на 14-дневном карантине, поэтому мы предлагаем им кое-какие развлечения. У Гонконзі, спеціальному адміністративному районі КНР, випадків також небагато. Хворих – 454, померлих – 4. За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил жоден український військовий не постраждав. За звітний період російсько-окупаційні війська 5 разів порушили режим тиші. У 2 випадках бойовики застосували міномети різних калібрів. Від початку поточної доби і станом на 12 годину 27 березня ворог тричі порушив режим тиші. У 2 епізодах зафіксовано використання важкого озброєння. Збереження відкритих кордонів для руху товарів і пошук вакцини від коронавірусу. Ці пункти ставить у пріоритет Європейський Союз. Про це повідомив президент Європейської ради Шарль Мішель за підсумками телеконференції з лідерами країн ЄС. Наш пріоритет – уменьшити передвіження людей без крайньої необхідності. И в то же время сохранять и даже гарантировать движение товаров, что очень важно для избежания дефицита и защиты единого европейского рынка. 27 голів держав і урядів вели бурхливі обговорення 6 годин. Вони також домовилися доручити міністрам фінансів Єврозони за 2 тижні розробити деталі спеціальної кредитної лінії в рамках фонду підтримки єдиної валюти. Мета – підтримати європейські економіки, які постраждали через пандемію SARS-CoV-2. Країни також домовилися докладати спільних зусиль для забезпечення лікарень необхідним медичним обладнанням для боротьби з коронавірусом. Крім того, лідери поставили в пріоритет репатріацію європейських громадян, які застрягли в третіх країнах через закриття кордонів і скасування авіарейсів. Закриті кордони і заборона в'їзд іноземців до Грузії боляче вдарили по туристичній галузі країни. Багато готелів та інших закладів у готельно-ресторанній сфері закриваються. Країна з населенням у 3 мільйони 700 тисяч осіб в останні роки була популярним напрямком серед мандрівників. Грузія приваблює природою, кухнею, вином, готелями, а також історичними пам'ятками. Однак наразі тут зареєстрували вже понад 80 випадків захворювання на COVID-19. Заборона на подорожі призвела до того, що багато хто втратив стабільний заробіток. В последние годы я сдавал квартиру через Airbnb, Booking.com и другие сайты. Это был мой основной доход. Однако из-за ситуации с коронавирусом мне каждый день стали приходить сообщения об отмене бронирования. В результате я понес большие финансовые потери. У меня все было зарезервировано почти до сентября. Теперь 80-90% заказов отменили. Цей готель на 70 номерів розташований у центрі Тбілісі. Після початку карантину весь персонал відправили в неоплачувану відпустку.
Этот период будет очень сложным для всего сектора туризма. Что касается нашего отеля, то мы уже понесли большие потери в период с февраля по март. В країні закриті ресторани, кафе й бари. Крім того, у розпал зимового сезону Грузія також була змушена закрити свої популярні гірськолижні курорти. Я очень надеюсь, что ситуация постепенно изменится и все успокоится. Мы постараемся войти в новый этап с удвоенными силами. Однако на этой стадии ущерб и для нашего отеля, и для экономики страны в целом очень большой. Влада каже, що поширення коронавірусу призведе до значного уповільнення темпів зростання грузинської економіки. І туристичний сектор постраждає найбільше. Уряд США звинуватив президента Венесуели Ніколаса Мадуро і ще більше, ніж 10 інших високопосадовців країни в так званому наркотероризмі. Вашингтон вважає, що венесуельська влада придумала схему, яка допомагає доставляти наркотики у величезних кількостях із Колумбії через Венесуелу в Сполучені Штати. Держдепартамент США оголосив нагороду в розмірі 15 мільйонів доларів за інформацію, яка допомогла б заарештувати Мадуро, а також висунути йому звинувачення особисто. Министерство юстиции США представляет новые обвинения, поданные в Федеральный суд Южного округа Нью-Йорка против 4 обвиняемых, включая Николаса Мадуро, а также нынешнего главу Конституционной ассамблеи Венесуэлы, бывшего директора военной разведки и бывшего высокопоставленного генерала. Всех их обвиняют в наркотерроризме. На думку звинувачення, влада Венесуели вступила в таємну змову з осередком угрупування ФАРК, яке діє в Колумбії. Угрупування десятиліттями вело збройне протистояння проти колумбійського уряду, а у 2017 році уклало з ним перемир'я. Однак уряд США вважає, що ФАРК продовжує постачати наркотики до США за підтримки вищого керівництва Венесуели. Этот режим намеренно нацелился на Соединенные Штаты и работает в сотрудничестве с ФАРК, чтобы переправлять кокаин в США. Мы не выступаем в роли мирового полицейского, мы выступаем в роли полицейского для своих граждан. Незважаючи на масштабні протести і активні дії опозиції, Ніколас Мадуро залишається при владі. Армія країни продовжує проявляти до нього лояльність. Уряд Мадуро підтримують Китай, Росія і Куба. Ці пластикові перегородки встановили в їдальні однієї з урядових установ у південно-корейській провінції К'янгідо. Влада Південної Кореї намагається забезпечити дистанцію між людьми і стримати поширення коронавірусу. Перегородки – це тільки один із способів. Вначале из-за этого разделителя я чувствовала себя немного неловко, но теперь я рада, что во время еды защищена от неизвестных источников заражения. Также это гигиенично. У Південній Кореї загалом виявили понад 9300 випадків зараження COVID-19. Приблизно 140 пацієнтів померли. Мы обдумывали методы, которые бы сократили к минимуму дискомфорт работников, но одновременно помогли бы им почувствовать себя в безопасности во время еды. Поэтому мы решили установить разделители на столах. Тим часом найбільша в країні мережа аптек розмістила місця для стоячих у чергах. Тепер про це соціальне дистанціювання нагадують ці сліди. Если я лично буду говорить незнакомцам, чтобы они сохраняли дистанцию, этим я могу их обидеть. Но поскольку есть наклейки, люди сами выстраиваются в очередь по ним. Влада закликала південнокорейців залишатися вдома і дотримуватися дистанції, оскільки в деяких районах продовжують реєструвати нові випадки зараження COVID-19. Також у країні діє 15-денне інтенсивне соціальне дистанціювання. Воно передбачає заборону на проведення масових заходів, зокрема релігійних, спортивних і розважальних. У хорватському місті Дубровник прямо на узбережжі Адріатичного моря височать кам'яні будівлі карантинного комплексу Лазареті. Його побудували кілька століть тому для людей, що прибували з країн з епідеміями чуми, віспи або прокази. А самі правила карантину тут ввели в 1377 році. Вважається, що Дубровник першим у Європі почав ізолювати мандрівників.
В конце 14 века после масштабных эпидемий городской совет Дубровника решил изолировать любых пассажиров и торговцев, которые приезжали в Дубровник из тех мест, где распространялась какая-либо болезнь. Спочатку влада Дубровника відправляла приїжджих у дерев'яні будиночки. За потреби будівлі спалювали. Порушникам карантину загрожували штраф або в'язниця і телесні покарання. Карантин ввели власти Дубровника, которые, как и мы сейчас, беспокоились за экономику. Они хотели сохранить торговлю. Поэтому они распорядились, чтобы все прибывающие из неблагополучных мест были изолированы на 30 дней. Потом срок увеличили до 40. У 15 столітті карантинні споруди перенесли ближче до міста, а у 17 столітті побудували комплекс лазаретів. Він складається з 10 будинків, з'єднаних внутрішніми дворами. 5 будинків призначалися для людей, а решта – для товарів. Они не знали о вирусах, бактериях и тому подобном, но они думали, что изоляция сможет защитить город от болезней. К сожалению, иногда получается наоборот, поскольку когда в одном месте собирается много людей, это способствует распространению болезни. У нас час карантинный комплекс – это просто туристическая памятка Дубровника.